ментами, собаками. Такой бдительный пограничный пункт завезли мину. Это комиссия новая. Вы уволены. Вы в сговоре с мы ждем ответа, ответа. Вам будет, конечно, ответ. Шановні громадяни України, пояснюю вам наступне. Перед тим, як заїхати в пункт пропуска, це може бути будь-який Шигіні, Краківець, який ви добре знаєте, Рава Руська, Смільниця, Грушів, прикордонник перевіряє наявність паспортів для перетину державного кордону. Огляд транспортного засобу на даному етапі не здійснюється. Огляд здійснюється вже на лінії митного оформлення та прикордонного контролю. Тобто, ще раз, смотрите, під вашим чутким руководством, хто-то на машині з міною приїхав, собак, пограничників, заїхав, достав цю міну, замінував, і тепер ви її ищете, правильно? Шановні громадяни України, ви анонімне дзвінок. Чи є міна, чи немає, ми не знаємо достоменно. А хто дзвонив? Олександр Борисович чи Петр Олексійович? Які 4 роки просто гуляла по цій території, якби на ній була міна. Ви прекрасно знаєте, що це проблема. Шановні колеги, шановні громадяни, шановні прикордонники, я хочу дещо вам повідомити, щоб ви розуміли, що тут відбувається. Руслане Михайловичу, я хочу вам повідомити, що тут відбувається. Після того, як комісія при президенті України позбавила Саакашвілі громадянства, я хочу вас повідомити, що незважаючи на те, хтось хоче тут його повернення, а можливо тут не хоче хтось його повернення, ви можете бути праві, але відповідно до закону України, він вважається людиною, яка є особою без громадянства. Місце проживання постійне якого є – Україна. Це частина 16 статті 4 закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. Я хочу, щоб ви чули, що його повернення – це є законний акт громадянина. Михайло Саакашвілі, навіть якщо він позбавлений, і навіть якщо, припустимо, в комісії були зробити це підстави, він має абсолютно беззаперечне право, відповідно до українського закону, а також міжнародного закону, повернутися на територію України і особисто в суді оскаржувати своє право на позбавлення свого громадянства. Я хочу поінформувати вас, що органи державної влади, в тому числі ви, прикордонна служба, міграційна служба, зобов'язані забезпечити, хто б це не був, Саакашвілі, політик будь-який, президент України, громадянин, ім'я якого ми не знаємо, але ви зобов'язані забезпечити повернення йому на територію України, бо це є його постійне місце проживання. Ви повинні зрозуміти, що люди, які сюди прийшли, прийшли не через одну особистість, не через політика, якого вони підтримують. Вони прийшли за принцип, за закон. Бо після Євромайдану ми домовилися з владою, ми домовилися з суспільством, що це наше найбільше надбання. Бо ми сюди прийшли, бо ми розуміємо, що ми боролися не за обличчя, не за імена в політиці, а за те, щоб закон був один для всіх. І сьогодні закон зобов'язує вас пропустити людину на територію України. Ваші ігри з замінуванням – це маніпуляції.
ваші ігри, опускають вас і повертають нас в країну часів Януковича. І я переконана, хлопці, які тут стоять. Ганьба продовжена тишина! Знаєте, не розумієте! Для нас не пускай!